У сьомій частині повісті йдеться про те, як тугар Вовк у супроводі Мирослави проникає до табору тухольців і пропонує їм таке: розваліть свої засіки і пустіть монгольську силу з вашої долини. А взаміну за те він, бурунда бегадир готов віддати вам вашого полоняника живого та здорового. Захар Беркут не пристає на пропозицію боярина, хоча як не вмовляли його тухольці згодитися. Тугар Вовк повертається до монгольського табору, незважаючи на благання дочки залишитися з тухольцями. Після цього Захар Беркут наказує обвити шнурами сторожа і зрушити його з місця так, щоб він упав поперек потоку. Заклекотіла вода. Поки боярин вернувся зі свого невдатного посольства, Максим сидів у його шатрі, прислухався та думав, що йому робити. Коротка стріча з Мирославою була світлою хвилею серед пітьми його невольництва. Її слова, її погляд, дотик її рук та її вісті усе те немов вирвало його з темного гробу, повернула йому життя. Він чув, як вертала його давня смілість і надія. Спокійно, але з ясними думками дожидався він боярина. Так ти тут? скрикнув боярин, уступаючи в намет. Бідний хлопче, даремно я старався про твоє звільнення. Завзятий твій старий, хоч сивий, а дитина. А хіба ж я не казав тобі, боярине, що даремне твоє старання, відповів Максим. Ну, але що ж таке сказав мій батько? Казав, що будуть битися до останнього духу, та й годі, або ми, каже, усі поляжемо, або ви. Мій батько не на вітер говорить, боярине, він звик добре передумати, за ким, що говорить. Уже я то бачу, що він хоча потроху, а правду каже, мовив неохітно боярин. Але що діяти? Усе таки боротьба тухарців з монголами нерівна, сила солому зломить. Що кажи, та й кажи. Ей, боярине, є способи на силу, відмовив Максим. Ну ну, бачив я їхні способи. Моя дочка, запалена голова. Ви вчарували її, то певна річ навчила їх робити метавки. Будемо тут мати градок каміння завтра, але не дуже шкідливий градок, бо не вміли добре виплести шнурових пружин. А крім метавок, думаєш, не мають іншого способу. Не знаю, бачиться, нема. А втім, недовго й чекати. Рано побачимо. Тільки лихо моє з бурундою, конче налягає. Шукай та й шукай способу, щоб завтра рано вивести нас від себе без бою і без страти часу. А тут тухольці вперлися, мов цапи рогами. Ну, та що мені зробить? Як не можна, то не можна. Ні, боярине, так не кажи. Поки що ти все-таки в монгольських руках, так само як я, мусиш волити і хволю. Але що ж я їм удію? Я може, міг би тобі стати в пригоді, боярине. Я вдячний тобі за твоє нинішнє милосердя наді мною. Коли хочеш, то я послужу тобі сьогодні. Ти мені? скрикнув здивований боярин. Що ж ти можеш зробити для мене? Я знаю стежку із цієї котловини, безпечно, скриту, про яку не знає ніхто в тухлі, окрім мого батька і мене. Стежки тої не пильнують, туди можна вивести відділ монголів наверх та обсадити ними вивіз. А тоді легка річ буде розвалити засіки і вийти із цієї долини. Боярин стояв, мов остовпіле перед Максимом, ушам своїм віри наняв. Невже це може бути? блиснуло в його голові, і знов потемніло, і щось защеміло в його серці. Хоч і як донедавна він ворогував на Максима, то все-таки йому подобалася його рицарська твердість і незламність. Тож тепер, коли почув такі Максимові слова, йому здавалося, що в його серці рветься щось глибоке і святе. Рветься останнє пасмо віри, чесність і постійність людей. Хлопче, скрикнув він. Що все ти говориш? Ти мав би хотіти зробити щось подібного. А що ж, боярине, сказав напівсумно, а напівнасмішливо Максим. Сам же ти казав, що сила солому ломить. Але ти, ти, що недавно ще присягався, що волю, мовляв, умерти, ніж податися на зраду. Що діяти? сказав знову так само Максим. Як не можна додержати присяги, то не можна. І ти з такою податливою натурою смієш думати, що моя дочка буде любити тебе. скрикнув гнівно боярин. Боярине, відказав терпко Максим Не згадуй про неї. А видиш, як тебе все вкололо, сказав боярин. Видно, що я правду кажу. Хто знає, боярине, хто знає. У нас воєнний час. Війна вчить усякої штуки. А що, якби. Якби що, чому не договорюєш? скрикнув Тугар Вовк. Нічого, нічого. Я тільки ще раз питаю тебе, чи приймеш моє предложення. Але чи направду ти думаєш вести монголів проти своїх тухольців? Направду, коли тільки буде можна. Як то коли буде можна, то значить, коли стежка не буде пильнована. Ні, я затиручу, що стежка не буде пильнована, та що пройдемо в білий день незамічені, коли тільки но не буде якої іншої перешкоди. А яка ж би могла бути? Я не знаю. Коли так, то нічого і баритися довго. Ходімо до Бурунди. Йди сам, боярине, і скажи йому те, що я оце тобі сказав. Про можливу перешкоду не потребуєш згадувати, бо я ще раз ручу тобі, що ані тухольці, ані ніякі інші збройні люди нам не перешкодять, а інші перешкоди чи й не злякають ваших смільчаків. Нехай так, сказав Тугар Вовк, і проси його, щоб вилів розкувати мене, бо в тих ланцюгах годі мені буде. Це розуміється, само собою, сказав боярин і пішов, усяко міркуючи по дорозі. Які тривожні, які страшні пекельні хвилі перебував Максим за той час, поки боярин пішов звіщати Бурунду про його намір. Схопивши голову в руки, сидів він у страшній непевності, ловив вухом усякий налегший шелест, немов ждав приходу когось найдорожчого його серцю. Він тремтів увесь, немов у лихораці, і сік зубами, мов на морозі. Але хвилі плили так тихо, спокійно, ліниво, і кожна з них, мов острими, медвежими кігтями, впивалася в його серце. А коли так не станеться, як казала Мирослава, і боярин почне налягати, щоб він сповняв свою обіцянку. Ну, звісна річ, смерті йому не минути, на смерть він готов. Віддавна але вмирати, не додержавши слова чоловікові, який на те слово поклався, якого будучність може, і життя лежать на тім слові, умирати зрадником, хоч би тільки в очах зрадника, це страшно, це мука, це гірше самої смерті. Але й сама смерть була йому тепер, після побачення з Мирославою, далеко страшніша, ніж перед годиною, ніж тоді, коли він. Сидів серед вулиці і непорушно глядів на пожежу рідної хати, душачися димом тої пожежі. Але що це таке? У тій хвилі задрижала земля, і страшний лускіт потряс повітрям. Гамір знявся в таборі, крик, брязкіт, оружжя. Що це таке сталося? Максим зірвався на рівні ноги і сплеснув у долоні. Аж забрящали його пута. Радість, радість, все тухольці працюють, це вони будують оту заваду, що спинить монголів, і не дасть йому бути зрадником. Тепер йому можна і умерти спокійно, бо він навіть ворогові не зломить свого слова. Серце його билося живо, голосно, він не міг всидіти на місці, але почав ходити по наметі. Гамір у таборі почав стихати, і в ті хвилі вбіг боярин до намету. Лице його ясніло радістю і вдоволенням. Хлопче, сказав він живо, дуже впору прийшло твоє предложення. Воно вирятувало мене з великої біди. Ти чув той гук? Хитрі твої тухольці роблять засіки і позаду нас. Живо ходи до начальника, він уже збирає відділ, що має йти з тобою. Нам треба швидко видобитися від це. тут небезпечно. Мов острі ножі, Вразили в серце Максима ті слова будь що будь, а йому треба було припізнити похід аж до тої хвилі, коли він станеться неможливим. А це відколи, боярине, ви почали лякатися хлопських засіків. Я не думаю, щоб так нагло, яка небезпека на грозила монголам. Нехай собі тухольці бавляться засіками Живо ми зженемо їх із них, а квапитися нам нічого, бо і так, бачиш, ще не розвиднілося. А поки не стане зовсім видно, доти і виходу, про який кажу, не знайдемо. Але що ж це за вихід такий, що тільки в день можна його знайти. Слухай, боярине, що за вихід? У нашому городі, в однім місці, під верствою землі лежить велика плита. Треба винайти це місце, відкопати та відвалити плиту, а тоді війдемо до тісного поміж підземні скали проробленого хідника. Який виведе нас аж на гору, просто на ясну Поляну, там, де ти недавно бачив мого батька. Ну, чого ж тут чекати? Ходімо зараз і шукаймо, скрикнув боярин. Добре тобі мовити, боярине, тільки одно забув, що село згоріло. Плоти і будинки наші погоріли, знак, по якому можна було пізнати місце, також згорів. Так що, на потемки я ніяким світом не знайду його. Та ще раз кажу. Чого квапитися, коли хід наш безпечний і серед білого дня. Га, нехай буде і по твоєму, сказав у кінці боярин, іду звістити про це бурунду, і зараз пришлю таких, що розкують тебе. Тільки не боже ти все таки лишишся під вартою, бо скажу тобі правду ані бурунда, ані я не довіряємо тобі, і скоро би показалося, що ти зводиш нас, то будь певна, що смерті не минеш. Я все давно знаю, боярине, сказав безжурно Максим. Знов вийшов боярин, і швидко потім увійшли два монгольські ковалі, розкували Максима та зняли з нього тяжкі ланцюги. Мов на світ народився, таким легким почував себе Максим, позбувшися тих залізних тягарів, що близько доби втискалися йому не лише в тіло, але не мов би, аж у душу. З лихим серцем і повний надії він пішов під проводом монголів перед намет Бурунди. Бурунда змірив його від ніг до голови своїми грізними дикими очима і сказав через товмача, сю послугу сим разом сповняв для обох тугар Вовк. Рабе, мовив Борунда. я чув, що ти знаєш вихід із цієї долини. Знаю, відказав Максим і готов показати його нам. Готов. Якої плати надієшся за те? Ніякої. Для чого ж це робиш? З доброї волі. Де сей вихід? В огороді мого батька. Можеш зараз знайти його? Не можу. Усе там погоріло, а вихід грубо прикопаний землею. Коли розвиднеться, знайду. Отже ж розвиднюється, Іди і шукай і слухай, що тобі скажу. Коли говориш правду, коли знайдеш вихід, то будеш свобідний, ще й дари одержиш. Коли ж дуриш нас пустими словами, то згинеш у страшних муках. Покладаюся на твоє слово, великий бегадире, сказав Максим, покладайся і ти на моє слово. Іди, шукай виходу, ось тобі поміч, я сам іду з тобою. Як повільно, оглядно йшов Максим, як старанно обзирав кожний куточок, кожний камінчик, немов стараючись прикликати собі в положення місцевості, змінене вчорашньою пожежею. Хоча до огороди його батько було ще далеко, та він кілька разів зупинявся, прилягав до землі, стукав, шпортав, а все позирав наперед себе до потоку, відки мала прийти для нього поміч. Слимаковим ходом поступав відділ наперед. Уже Бурунда почав нетерпитися. Не гнівайся, великий бегадире, сказав Максим. Учорашня пожежа загладила всі сліди людського життя на тій долині. Годі мені відразу розпізнатися, от зараз і будемо на обісті мого батька. Цікавим оком зиркнув Максим на потік. Господи слава, береги вже повнісінькі, ще хвиля, і вода розіллється по долині. Баба, нижче села, при тиснині уже виднілися широкі річки і ставки, червоні, як кров, від червоності сходового сонця. Тепер, значиться, можна, швидко попровадив Максим монголів на батьків огород, швидко винайшов місце, де земля глуха стогоніла, а Бурунда, дрожачи з нетерплячки, крикнув монголам, щоб копали. Аж тепер він глипнув кругом і побачив розлиту рівнині воду. Га, а все, що скрикнув він, зняти якоюсь невиясненою тривогою. Тугар Вовк і собі ж затремтів. Тільки Максим стояв спокійний, безжурний. Нічого, бегадире, сеї ночі впали дощі в горах, а по кожній зливі наш потік виливає. Але все нічого, сюди не доходить вода ніколи. А так, сказав Бурунда, перемагаючи в собі тривогу. Ну, коли так, то копайте далі. Але Максим. Мовив неправду, вода розливалася чимраз ширше по рівнині, і тільки не свідуші та залякані монголи не могли порозуміти, що це не повень, що вода в потоці зовсім чиста, що не тече наперед, не шумить, тільки дується вгору та розливається з берегів. Тим часом компанія по поволі, хоч монголи трудилися з усієї сили. А щось і справді рискалі задудніли о щось тверде плита. Але плита показалася широка, ширша, ніж викопана монголами яма. Приходилося розкапувати яму ширше, щоб вийняти її або розбивати плиту. Максим тривожними очима слідив зріст води. Ціла часть долини понижче села була вже залита, валом котилася вода горі долиною, якраз у противнім напрямі від того, у яким плила від віку. А щось у монгольськім таборі залунали страшні крики. Вода виступила з берегів і тисячними потоками розливалася по таборі. Рабе, що це значить? скрикнув на Максима Бурунда. Що ж, бегадире, відмовив Максим. Видно, велика туча впала в горах, наш потічок дуже виливає, ніж звичайно. Але невже ж вам боятися води, що сягає по кістки? Розбивайте плиту, скрикнув він до монголів. Нехай побачить великий бегадир, що я не обдурював його. Загримали монгольські топори о плиту, але плита була груба і міцна. Годі було її розбити. Гримайте ліпше, кричав Бурунда, не можучи вже тепер опанувати своєї тривоги на вид тої води, що заливала одностайним озером велику часть Тухольської долини та валом котилася просто до них. Але плита була тухольської вдачі і опиралася до останньої змоги. Та ось вона луснула ще один дружний удар, і вона розбита на кусні, упала додолу, а разом з нею впали і ті монголи, що стояли на ній. Темне гирло підземного хідника показалося очам згромаджених. Видиш, бегадере, сказав Максим, скажи сам, чи обдурював я тебе. Але Борунда якось не радувався відкритим хідником. Валом надбігла вода і заплюскотіла при ногах монголів. Ще хвиля із веселим плюскотом полилася вода в нововідкриту яму. Спиніть воду, спиніть воду, кричав Борунда. і кинулися монголи гатити воду довкола ями, але і все вже було запізно. Вода покрила землю, глина розмякла, розпливлася болотом у руках монголів. Така гать не могла спинити води, яка чим раз сильніше з усіх боків валилася в яму, довго плюскотіла і щезала в ній, поки в кінці не наповнила її зовсім. Мов остовпілі стояли монголи над ямою і дивилися, як вода заливала останній їхній вихід з долини. Рабе, сказав Борунда до Максима, чи се твій вихід? Бегадире, чи можеш я розказувати водам? відповів Максим. Борунда нічого не відповів, а лише дивився кругом на воду, що чимраз грубшою верствою покривала долину. Уже гладким дзеркалом іскрилася вода по цілій долині, тільки деде визирали, мов невеличкі острови, кусники сухої землі. У монгольському таборі був крик і замішання, хоч вода доходила монголам до кісток. Бегадире, сказав Максим до Бурунди, бачучи, що той збирається вертати до свого намету, пригадую тобі твоє слово. Ти сказав, що як покажу тобі вихід, буду вільний. Я показав тобі вихід, і вихід одурив мене тоді будеш вільний, як усі вийдемо із цієї долини, не борше. І Бурунда пішов робити порядок у своїм змішанім війську, а за ним пішла і його дружина. Монгольське військо стояло довгими рядами, покістки у воді, сумне, безрадне. Хоч і як мілка була вода, але то та її маса, що вкрила вже всю долину, гладка, прозірчаста, мов блискуче розтоплене скло, і той водопад, що мов світляний стовп стояв над водяною площею і раз у раз доливав до неї нової води. От що лякало монголів. Але годі було стояти. Сама тривога, сам вид грізної небезпеки побуджували тих людей до якогось діла, хоч би і безплідного, до руху. Конечно, треба було щось зробити, стрібувати щастя, бо інакше Бурундачу чув все добре, уся та маса монголів піде в розтіч. розбігнеться, гнана власною тривогою. Бурунда вилів цілому війську зібратися докупи, збитися в тісну масу. Що ви, мужі чи коти, що так боїтеся тих кількох крапель води? Чи такі ж то ріки перебували ми? Що сей потік проти Яїка, і Волги, і Доно і Дніпра? Не бійтеся, вода по кістки не здуже затопити вас. Далі до вивозу нападемо всі збитою масою, не дбаймо на страти, побіда мусить бути наша. Так кричав Борунда. І пішов передом. Двигнулася за ним монгольська сила, бродячий у воді, з голосним плюскотом, від якого лунали гори та стогнали ліси. Але на сто кроків від вивозу стрінув їх у бічий град каміння, киданого метавками. Великі кам'яні кругляки, щербати каміння і річний піщаник усе те валило в збиту громаду монголів, друхотало кості, розбивало голови. Кров'ю зачервонілася вода під їхніми ногами, незважаючи на крик Бурунди, військо розскочилося, найбільша частина подалася взад, там, де не могло досягнути її каміння. У кінці і сам Бурунда з рештою своїх найсміливіших туркоманів мусив відступити, бо град каміння чим далі ставав дужчий, а монгольські стріли не робили тухальцям ніякої шкоди. Хіба ж ти ще не догадався, боярине тухальці. Загатили потік, щоб залити водою долину. Загатили? скрикнув боярин. Значиться, значиться, вода буде раз у раз більшати, поки, поки що, поки всіх нас не затопить. От що. Боярин кулаком ударив себе в голову. І ти все знав наперед, знав від твоєї доньки. Це боярине мій батько таке придумав. О, прокляття, і чому ж ти не казав мені цього борше, на що? Ми були б хоч обе спаслися. На все ще маємо час, сказав спокійно Максим, «Тільки держімся разом, а коли б що до чого, не дай мене, боярине, безоружного, скривдити. Все розуміється, сказав боярин, тільки що нам робити. Поки що нема страху, відказав Максим. Потік малий, а долина широка, вода прибуває дуже поволі. Але все не довго так буде. Може, за півгодини прибуде згір правдива повінь і живо наповнить цілу долину. До вечора вже буде по цілій долині води вище, ніж найвищий муж, а нам конче, треба продержатися до того часу. Бо поки ще монголи будуть живі, то певно не випустять нас живих зі своїх рук. Але до того часу вони можуть розсікти нас. Не бійся, боярине. Чоловік у небезпеці, дуже смирний, дбає про себе, а не про смерть іншого. Стараємося тільки винайти для себе безпечне місце, де би нас вода не затопила, як прибуде повінь. За час тої розмови між боярином і Максимом монголи зовсім уже відступили від берега і стояли серед води, не знаючи, що діяти. Вода сягала вже до колін. Борунда люто глядів на того несподіваного ворога, що налякався його гнівного голосу, ані його богатирської руки. Він копав його ногами, плював на нього, ганьбив його найзгірднішими словами, але ворог тихо, спокійно, хлюпотів по долині, хвилював легенько та ріс чимраз вище. Уже сягав монголам до колін, утруднював їм хід. Відбирав охоту до бою, ослаблював військову карність. Що це все мало значити? Невже ж вода довго буде ще змагатися? Коли дійде до пояса, то тоді всякий рух буде утруднений, і тухольці своїм камінням повистрілюють їх, мов качок. Але вода ще була чиста, ясна, тільки там, куди брели монголи, стояли широкі болотяні калюжі. Тугар Вовк приблизився до Бурунди. Великий бегадир, сказав він. Ми у великій небезпеці. Чому спитав грізно Бурунда? Ця вода не буде опадати, бо наші вороги загатили потік, щоб затопити в тій долині всю монгольську силу. Ага, – скрикнув Бурунда. І ти, рабе, поганий, смієш мені говорити се, коли сам запровадив нас усю западню. Зважай, великий бегадире, що я не міг для зради запровадити вас сюди, бо що вам грозить, те грозить і мені. О, я знаю тебе. Ти ще сієї ночі ходив до них торгуватися за згубу монголів. Коли б я в тій цілі ходив, то ти думаєш, бегадире, що знаючи згубу монголів, я був би вертався гинути разом з ними? Борунда вспокоївся трохи. Що ж нам діяти? спитав він. Невже ж таки так гинути? Ні, нам треба боронитися. Ще хвиля бегадире, а тоді прийде з гір правдива повінь, і вона швидко наповнить цю долину. Проти неї передовсім треба боротися нам. Але як? Вели своєму війську, поки вода прозірчаста, збирати з дна каміння і класти на купи високо понад поверхність води. Стоячи на них, ми зможемо оборонитися і від слабшого ворога тухольців. Не роздумуючи довго, видав Бурунда війську наказ збирати каміння і класти на купи, кожний відділ для себе. Той наказ, що не грозив ніякою небезпекою, подобався монголам, а надія стояти на сухім і налазити повиш коліну воді додала їм духу. З радісним криком вони кинулися в розбрід по долині, збираючи каміння і стягаючи його на купи. Тухарці стояли на своїх стінах довкола озера та реготалися, дивлячись на їхню роботу. Сюди-сюди кликали вони монголів. У нас каміння досить. Усіх вас обділимо. Але коли деякі монголи надто наближалися до їхнього становища, зараз скрипіла машина та жужмом летіло каміння на нещасних, що бродячі в глибокій воді ховалися, мордувалися, а втікати не могли. Хоча нехотя -не мусили тепер монголи держатися на середині долини здалека від тухольських метавок. Бурунда трохи не сказився у своїй немочі, видячи гордість, чуючи насміхи тухольців. Страшний шум водопаду, від котрого аж земля дриготіла, звіщав, що вода прибула велика. Каламутним валом котилися від водопаду величезні хвилі, ціла поверхня широкого озера збентежилася, покрилася піною. Замість чистого, спокійного дзеркала, бушували тепер люті води, крутилося шипотом вири, гойдалося і билося в кам'яних берегах розбурхане море. Страшно було глянути тепер по долині. Тут і там, мов чорні острови, віднілися з води купи монголів, ані сліду якого-небудь військового порядку не було вже між ними, мов полова Росія на скупи буйним вітром. Так розсіяла їхня сила по долині, борючись із хвилями десь кудись із трудом прямуючи, кричачи та проклинаючи. Ніхто нікого не слухав, ні про кого не дбав. Одні стояли на нагромаджених купах каміння, щасливі, що, хоч на хвилю були забезпечені від напору води, інші тонули у воді по пахи, по шию, підпираючись на свої списи або махаючи вгору своїми луками. Але більша часть покидала луки, котрі, мов солома, крутилися у вирах. Деякі скидали із себе кожухи і пускали їх з водою, хоч самі сікли зубами із зимна, бажаючи тільки влегшити себе як-небудь. котрі були нижчого росту, чіплялися високих і валили їх з ніг, разом з ними ще у воді, ще і борикаючись. Деякі пускалися в плав, хоча самі не знали, куди і за чим плисти. Бо опори не було ніде ніякої. Купи каміння, накидані серед поля, в останній хвилі могли помістити на собі тільки невеличке число щасливців, і ті були метою смертельної завісті, безтямних проклять з боку тих, що потопали. Довкола кожної купи тиснулися їх тисячі скажених, ревуче, домагаючись і собі стояти на безпечній місці. Даремно, ті, що стояли на каміні, толкували їм, що купа не може помістити всіх, що комусь же треба гинути. Ніхто не хотів гинути, усі дерлися на каміння. Ті, що стояли на купах, мусили боронитися від того напору, не хотячи самі гинути. Загримали молоти й топори монгольські, оруки і черепи самих же монголів. Брат не знав брата в тій страшній хвилі близької смерті. Товариш. Мордував товариша з більшою лютістю, ніж мордував би ворога. Ті з потопаючих, що стояли ззаду, ближче неохибної водяної смерті, тислися наперед. Ті, що стояли при самих купах, виставлені на удари своїх товаришів, із зойком перлися взад. Середні ревіли з болю і тривоги, стиснені з усіх боків, удавлювані і задніми і передніми у воду. Деякі уже тонуче хапалися ще під водою за навалене вкупи каміння та своїми судорожними руками виривали його з місця. П'ять куп завалилося, і всі, що стояли на них, попадали у воду, зрівнялися з тими, від кого боронилися. А ті знову нещасні, безумні і смертельної тривоги, за кожним разом піднімали радісний окрик. Коли нова купа розвалювалась і нові жертви падали в пашіку страшного, безжалісного ворога. Деякі попадали в правдиву манію вбивання та нищення. Мов Остовпілий глядів на цю страшну картину Бурунда бегадир хоч йому самому грозила не менша небезпека, хоч вода в його людей сягала вже попахи, бистрі течії що потворилися у воді, валили їх з ніг. І нагадували їм наглу потребу повороту на своє безпечне становище. То перед цін довгу хвилю Борунда стояв на місці, рвучи на собі волосся і видаючи з горла страшні, безв'язні окрики на вид загибелі свого війська. Ніхто не смів обізватися до нього словом у тій страшній хвилі. Усі стояли довкола нього, тремтячи, борикаючись і д насильним ворогом водою. Борондані ми сині із натуги і злості зирнув довкола по долині. Страшні крики та зойки стихли вже у вирах купами крутилися трупи, де де виставляючи з води, то затиснені п'ястухи, то ноги, то голови. Тільки десять куп, мов десять чорних островів, стояли ще живих на своїх кам'яних баштах. Але й то вже було не військо, а тільки залякані, безсильні, безоружні недобитки, тремтячі і розбиті розпукою. Хоч одні з другими могли перекликатися, але помогти одні одним не могли, і чи в купах, чи поодинцю були однаково безрадні, ждали одної неминучої загибелі.